Юрій, вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Юрій, дивіться, ми зараз з вами записуємо інтерв'ю в скайпі. Наскільки скайп зараз безпечний? Ну, говорити про будь-які комунікації, які є відкритими і просто поширюються в інтернеті, про їх безпечність складно. Ми можемо говорити про безпечність урядового зв'язку, який захищений надійним шифруванням, який використовує відповідну техніку сертифіковану. При цьому для такого спілкування, як у нас з вами, це досить захищена застосунок і досить захищений засіб комунікації. А який от месенджер найменш захищений і, власне, найбільш захищений серед усіх нам відомих? Ну, мабуть, некоректно з позиції керівника органу, який відповідає за захист інформації, ставить якісь там регалії комусь, чи ставить якісь умовні зірочки щодо захищеності. Точно можу сказати, що найбільш захищеними є ті, які є з відкритим кодом. Тобто ті, які будь-який фахівець IT, кіберексперт, може перевірити, куди він відправляє дані і як він їх обробляє. До таких відносять там Signal, Briar і ще багато-багато інших месенджерів, які є з відкритим кодом. Я щодо... нещодавно спілкувався от з одним відомим телеведучим, і він сказав, що він абсолютно не користується зараз Viber'ом, тому що Viber моніториться. Як ви можете прокоментувати це? Враховуючи те, що будь-який месенджер, який спокійно, без будь-яких обмежень працює в Російській Федерації, а їх законодавство передбачає передачу певної інформації, метадані чи про персональні дані про особу, і Viber в тому числі працює в Російській Федерації за їх законами, тому викликають сумніви у його захищеності і в надійності комунікації через нього наших громадян. У нас за останній час дуже багато було різних кібератак в сторону України. Яка наймасштабніша кібератака була під час війни? Ще до початку війни у нас почалась справжня війна в кіберпросторі. Ми на сьогоднішній день країна, яка перебуває в повноцінній кібервійні. І ми перша в світі країна, яка відчула це на собі. І можу сказати, що ми вийшли з нею точно з честю, ми вийшли переможцями. Ми маємо найбільшу кіберармію на сьогоднішній день у світі, тільки IT-війська організовані спільно з Міністерством цифрової трансформації налічують близько 300 тисяч осіб. Це люди, які відкрито зареєструвалися в телеграм-каналі та отримують завдання і їх виконують. При цьому ще це можуть бути звичайні громадяни, навіть так? Я правильно розумію? Будь-хто, хто вміє захищатися, атакувати, об'єдналися і атакують нашого ворога. Все, що послаблює нашого ворога, є позитивним. І це тільки видима частина цієї сили. Ще, повірте, є надзвичайно багато фахівців, які себе не анонсують, про які не заявляють, але які працюють і з нашими фахівцями, в Держспецзв'язку, і з силовими структурами, які допомагають і захищати країну, і давати гідну відсіч, і показують, що не така вже сильна кіберармія у нашого ворога, як вони це малювали протягом останніх кількох десятків років. Ну, от, власне, яка найсильніша і наймасштабніша кібератака під час війни була? Починаючи з 14 січня, у нас ці кібератаки не закінчуються. 14 січня була атака на органи державної влади, коли були змінені сторінки сайтів органів державної влади. При цьому ми не допустили витік персональних даних. Це там, от перша масштабна кібератака, починаючи з 2017 року, була в нашій країні. Ми не допустили витік, саме найголовніше, і потім у нас пішли атаки на телевізійні канали, на засоби комунікації, на Укртелеком, де фахівці їх з нашими фахівцями відпрацювали абсолютно професійно і протягом кількох годин відновили втрачений зв'язок. Атака на одну з обленерго, це, мабуть, найвідчутніша саме для простих громадян, тому що якби вона досягла своєї мети, а до цього залишалось буквально кілька хвилин до вимкнення світла в цілому регіоні, де проживає понад мільйон людей. А ви можете сказати, що це за регіон був? Після завершення війни і після завершення розслідування обов'язково скажу. Це хоча б яка частина нашої України? Центральна Україна. Центральна Україна, так. Так. І для людей це, мабуть, найвідчутніша була б кібератака, якби вона досягла своєї мети. І тому ми можемо стверджувати, що ми виходимо переможцями, враховуючи накопичений досвід, враховуючи
те, як об'єдналися і органи, які забезпечують кібербезпеку, і приватні фахівці, які просто на волонтерській громадській засаді зараз допомагають країні, ми показуємо, що, ну, мабуть, перша країна в світі із кіберзахисту – це все-таки Україна. І тому там навіть віддають данину світові експерти і світові засоби масової інформації, тому що вони не сподівалися, що буде такий ефект, і Україна встоїть саме в кіберпросторі і в сфері забезпечення зв'язку. А скільки коштує одна кібератака нашому ворогу? Ну, приблизно хоча б. Будь-яка кібератака коштує надзвичайно дорого, але проти нас в першу чергу діють професійні військові. Це люди, які підконтрольні ГРУ, ГШ Російської Федерації, ФСБ, які мають державне фінансування. Ну, от дивіться, от одна кібератака, образно кажучи, це там типу 10 тисяч доларів чи сотня доларів? Сотня тисяч доларів. Понад сотні тисяч доларів. Тобто я правильно розумію, що вони там мінімум 20 мільйонів доларів вже витратили на кібератаки на нашу країну? Ну, це буде там приблизно пальцем в небо, але понад десятки мільйонів доларів вони витратили на те, щоб задати шкоди нашій державі. При цьому до війни вони мали там можливість, там, досліджували коди, знаходили вразливості, вони до цього готувалися. Кожна кібератака – це мінімум півроку підготовки до кібератаки, до самої реалізації. На сьогоднішній день у них немає цього часу, тому що вони більше займаються захистом своїм, аби не втратити свої мережі, тому що вони отримують гідну відсіч від небайдужих громадян. Ну, тобто, небайдужі громадяни також роблять, як це правильно сказати, створюють кібератаки на ворожі ресурси. Вони забезпечують безпеку України і послаблюють нашого ворога. Досить дипломатично, Юрій. Вже місяць в українських пабліках не розміщають розташування нашої військової техніки, в тому числі місця прильотів і так далі. Але чи настільки це ефективно не розміщати місця прильотів у пабліках? Невже наш ворог і так не знає, куди прилетіло? Звичайно, знає, тому що будь-який запуск ракет, вони ж по певній цілі запускають, в тому числі по цивільних об'єктах. Наприклад, вчорашній прильот по гуртожитку, де проживали звичайні люди, підтверджує те, що вони знають, розуміють, там поряд немає жодного військового об'єкту, який може нести для них уявну небезпеку, але вони просто цілять в житлові будинки. Але наслідки руйнувань і як ми реагуємо, як ми ліквідовуємо ці наслідки, це є те, що не можна поширювати. Тому що вони в подальшому будуть планувати, розуміючи, які наші наступні кроки щодо ліквідації наслідків, як працюють наші служби. Чекайте, вони ж по великому рахунку можуть прийти, ну, тобто їхні там ДРГшники можуть прийти на це місце і подивитися. За останні два місяці була знищена, на мою думку, практично 90% ДРГ угрупувань. І чим більше ми закриємо інформацію щодо наслідків не від наших громадян, все, що потрібно громадянам, куди прилітає, скільки жертв, це все повідомляється. Але саме процес реагування на це і процес захисту нашої держави, це є те, що під час війни не можна розголошувати ворогу, щоб не завдати собі шкоди. У мережі масово ширяться перехоплені телефонні розмови рашистів зі своїми рідними, між собою в тому числі. А вони також можуть послуховувати наші телефонні розмови, якщо ми можемо їхні? Ми можемо прослуховувати їхні завдяки тому, що вони перебувають на нашій території. І це є там основне. Було вжито певних заходів і певні комунікаційні обмеження, які нам дозволили нашим спецслужбам це прослуховувати їх розмови. Ну і не будемо там перевищувати їх розумову здатність. Вони абсолютно нерозумні, неадекватні люди, які просто спілкуються відкритим незахищеним зв'язком. І саме завдяки цьому вдається отримати інформацію. А як нам, українцям, захистити свій телефон? Прості поради від вас.
Від вас захистити, а прості поради від вас. Прості поради використовувати захищені месенджери для передачі інформації щодо пересування російських військ, якщо ви допомагаєте Збройним силам України, а це зараз завдання кожного працювати на перемогу, використовувати месенджер, використовувати максимально кількість ідентифікації, аутентифікації, які є на вашому пристрої, як для месенджера, так і для самого телефону. І слідкуйте, щоб він не потрапив до ворога в руки ваш телефон. Ну, мій брат, наприклад, він відключив повністю геолокацію у себе в телефоні. А це справді допомагає? В певних випадках так, якщо ви, особливо, якщо ви надсилаєте фото з військовою технікою рашистів, або надсилаєте фото щодо розташування їх сил та засобів, кожна фотографія, якщо вона має геолокацію, може бути перехоплена, тому що ми не можемо гарантувати захищеність будь-якого виду зв'язку, крім урядового, який ми захищаємо. Тому це є нормальна і правильна дія з боку вашого родича. З приводу урядового зв'язку, як часто президент України дзвонить світовим лідерам не по спецзв'язку, а звичайним мобільним телефоном? Практично завжди телефонує через апарати спеціального зв'язку, і ми давали статистику минулого тижня. За останні два місяці президент провів 296, по-моєму, з'єднань з світовими лідерами. Ви можете порахувати, скільки це часовий проміжок, наскільки ефективно і працює президент. А він використовує взагалі мобільний телефон? І чи можна президенту воюючої держави зараз використовувати звичайний мобільний телефон? Думаю, що використовує, і будь-яка особа має право використовувати. При цьому потрібно просто виконувати певні заходи кібергігієни і не користуватись там, де це неможливо робити. Наприклад, президент точно виконує. Які заходи кібергігієни потрібно президенту виконувати? Не використовувати телефони для проведення таємних розмов. А, і все. Ну, тобто, я правильно розумію, по телефону президента неможливо вирахувати, де він знаходиться, якщо це мобільний телефон президента. Всі заходи, які вжиті для убезпечення першої особи держави і взагалі для всіх урядовців, дозволяють говорити про те, що це безпечно. Анонімус, чи правильно анонімус, як правильно їх називати? Хто як анонімус, називає? Так. Анонімус. Вони допомагають Україні як партнери, чи це їхня власна ініціатива і ви до цього не маєте жодного стосунку? Це їхня власна ініціатива. Вони з першого дня війни, коли побачили, що коїться взагалі в кіберпросторі і як несправедливо відносно України проводяться і в тому числі кібератаки, і кібервійна розгорнута, вони показали своє місце не до хакерам Російської Федерації, де вони повинні знаходитись. І на їхньому рахунку велика кількість нанесених ударів по критичній інфраструктурі, в тому числі критичній інфраструктурі Російської Федерації, яка дозволяє Україні відчувати себе безпечно в кіберпросторі. Ви, як голова Держспецзв'язку, спілкувалися з головним в Анонімус? Ні. Дякую. На Донеччині і в Херсоні немає українського зв'язку, і телемовлення також немає. Які у нас є можливості взагалі для відновлення, і чи вони взагалі є? Тому що я знаю, що буквально сьогодні з'явився зв'язок, але інтернету ще немає. Якщо далі буде захоплена Херсонська область і Херсон, в тому числі, ми зможемо відновити там зв'язок? Обмеження саме комунікації з держави з громадянами – це їхнє є основним завданням. Вони довго готувалися до цього, практично два місяці. Вони не розуміли, як побудований зв'язок. Я вже говорив це в кількох інтерв'ю. Завдяки тому, що держава мінімально втручалася саме побудову комунікації в нашій державі, нам вдалося побудувати систему, коли навіть держава не знає, де прокладені оптоволоконно-оптичні лінії. Тому їх зруйнувати, навіть маючи зрадників в нашій країні, які там здадуть їх певні точки, практично неможливо. Але приклад з Херсонщини – це захоплена тимчасова територія. Тобто вони ходять як в себе вдома по всім вузлам зв'язку,
вони в першу чергу вимкнули саме зв'язок, куди подається сигнал з території України на тимчасово непідконтрольну, плюс вони зруйнували оптоволоконно-оптичну мережу великого магістрального провайдера. Один із операторів зв'язку зміг відновити на сьогоднішній день, сьогодні вночі, і певний зв'язок з ними є. Як тільки ми відсунемо ворога, я думаю, що це буде найближчими днями, ми відновимо оптоволоконно-оптичний зв'язок з ними і далі будемо працювати над тим, щоб відновити саме роботу станції, яка надає зв'язок на весь регіон. А скільки за час війни ваша особиста служба безпеки знайшла зрадників саме в Держспецзв'язку? В Держспецзв'язку немає особистої служби безпеки, цим займається Служба безпеки України. На щастя, в рядах Держспецзв'язку зрадників не виявлено. Останнє питання, досить побутове, Юрій. Всі з мене сміються, коли бачать, що у мене на ноутбуці заклеєна камера. Наскільки я адекватно себе поводжу в даному питанні? Абсолютно адекватно, повірте, це безпека кожного, в тому числі кібератаки були, є і будуть. І атака на особисті пристрої громадян є одним із векторів, над яким працює наш ворог. Тобто отримання персональних даних про кожного громадянина, тим більше ви є не просто пересічним громадянином, ви є людина, яка формує певну думку в суспільстві. І ви потенційно в переліку людей, яких цікавлять рашистів. Тому якомога більше убезпечити свої власні гаджети, ми це також пояснюємо постійно і в нашому телеграм-каналі, і в наших новинах, що чим краще ви убезпечите свій власний пристрій, тим більше безпеці ви будете почувати, в тому числі шляхом заклеювання камери, як ви це робите. Якщо хтось з громадян бачить небезпеку в кіберпросторі, куди потрібно звертатися? Для цього є відповідна команда реагування на кіберзагрози CERT.ua в складі Держспецзв'язку, яка працює 24/7 і до війни працювала так само. Ви можете звернутися на гарячу лінію, повідомити в месенджери щодо будь-яких подій, які трапляються з вами, якщо ви бачите якісь підозрілі події на своїх пристроях чи ознаки кібератак, ви можете звернутися, вам нададуть фахову підтримку, пояснять, що потрібно зробити, і безкоштовно нададуть сервіси. Зараз міжнародні партнери нам за останні 2 місяці надали надзвичайну допомогу щодо безкоштовних сервісів кіберзахисту і розміщують на своїх майданчиках безкоштовні на наші ресурси, допомагають зберігати персональні дані, обробляти їх безпечно. І було переміщено певну кількість державних реєстрів на період війни саме до хмарних технологій, того ж Амазону. І ця команда реагування вам надасть професійні поради і професійно убезпечить вас від кіберзагроз, які є на сьогодні в нашому суспільстві. Слава Плюс!